Добрий день, шановні колеги та експерти. Хочу представити вашій увазі такий цікавий клінічний випадок і розібратися, що робити, щоб гострий риносинусит не перейшов у хронічний. Гострий рецидивуючий риносинусит не перейшов у хронічний. Отож, на прийом звернулася пацієнтка Оксана, яка народилась та проживає у місті Івано-Франківську, 34 роки. Скарги на біль в правій половині обличчя, підвищення температури тіла 38,5 градусів Цельсія, порушення носового дихання та виділення з носа слизисто-гнійного характеру. За анамнезу захворювання відомо, що хвороба триває більше 7 днів і погіршення стану відбулося після 5-го дня. В анамнезі часті гострі респіраторні вірусні інфекції. І це вже п'ятий епізод впродовж року, який закінчується болем голови, виділенням з носа, а також підвищенням температури тіла і триває більше 7 днів. З анамнезу життя пацієнтки відомо, що 10 років тому у неї було порушення носового дихання. Їй було проведено оперативне лікування септопластика носа. Після проведеного лікування стан пацієнтки покращився. Однак впродовж року вона часто хворіє на гострі респіраторні вірусні інфекції. І неодноразово зверталась до сімейного лікаря і самостійно лікувалась, приймала деконгестанти і нестероїдні протизапальні засоби. Впродовж між захворюваннями пацієнтка почуває себе досить добре. Однак цього разу стан пацієнтки був набагато важчий за попередні рази, і вона одразу вирішила звернутися до отоларинголога. На прийомі було проведено ендоскопічний огляд та взято мазок на флору та чутливість до антибіотиків. А також проведено лабораторні дослідження, зокрема виявлено підвищення шої 24 мм за годину, це реактивний білок 15 мг на літр, а також виявлено з бак посіву носа, стрептококус пневмонія 10-6 степені і чутливість до амоксицилінів та цефалоспоринів. Ендоскопічно слизова оболонка носа набрякла, гіперемована, наявні гнійні виділення в середньому носовому ході, носова перегородка носа незначно викривлена в задніх відділах, решту лор-органів без патології. Отож було виставлено діагноз гострий рецидивуючий риносинусит бактеріальний. План лікування: іригаційна терапія, промивання носа розчином аквамаріс, два впорскування три рази на день в ніс. Флуацил рино, два впорскування три рази на день 10 днів. Антибіотик амоксицилін з клавуланової кислотою, аугментин, зокрема, 1000 мг два рази на день 10 днів. Сонопред форте, одна таблетка три рази на день 10 днів. А також лантеген Б 15 крапель один раз на добу, 3 тижні, через 3 тижні повторити курс. Результати. Після проведеного лікування стан пацієнтки значно покращився на третю добу. А на восьму добу під час огляду пацієнтка відмічає одужання. По завершенню лікування продовжила пацієнт приймати протирецидивне лікування сублінгвальну вакцину лантеген Б. І питання до обговорення. Чи можливий повторний рецидив даного захворювання і чи достатньо проведене лікування для попередження нового рецидиву? Дякую за увагу. Разом до перемоги. Мар'яна Іванівна, я вам надзвичайно вдячний за цей такий досить цікавий клінічний кейс, саме рецидивуючий процес. І от я би хотів зараз, шановні колеги, щоб ми зробили акцент на визначенні рецидивуючий. А вже тоді, напевно, ми перейдемо до відповіді на запитання Мар'яни Іванівни. Юрій Володимирович, давайте ми колегам нагадаємо, от визначення рецидивуючий. Добрий день, шановні колеги. Власне, говорячи про рецидивуючий перебіг, ми, перш за все, згадуємо епос 2020 року, в якому визначено чітко, що це ті стани, які виникають у пацієнта після перенесеного вірусного або післявірусного риносинуситу з тривалістю і частотою понад 4 епізоди протягом року. Ну і звісно, що має місце також міжприступний оцей період, коли є відсутніми симптоми.
Дякую, Юрію Володимировичу. От, Іванна Васильівна, ця пацієнтка отримувала антибіотикотерапію у формі аугментину 1000 міліграм, і призначення самого антибіотика і дозування було адекватним. Я би хотів спитатися, чи є саме визначення рецидивуючий підставою для призначення антибактеріальної терапії? Дякую, перш за все, добрий день, шановні колеги, бо ми сьогодні ще не бачилися. Дуже цікаве запитання. Я перш за все хочу Мар'яни Іванівни уточнити, чи попередні випадки захворювання пацієнтка не застосовувала антибактеріальну терапію? Ні, вона не застосовувала антибактеріальну терапію, бо я так розумію, що це були постійно післявірусні риносиносити. Угу. Так, бо це, в принципі, якщо зважаючи на частоту перебігу, то кількість епізодів 4 і більше разів на рік, то ми розуміємо, що тоді проходить, так скажемо, малий проміжок часу між епізодами, і якщо пацієнтка би приймала антибіотик в минулий епізод менше ніж 3 місяці до цього епізоду, то це вплинуло на нашу антибактеріальну терапію. Так як пацієнтка не застосовувала антибактеріальну терапію, їй не призначалася і самостійно вона не приймала антибіотик, то відповідно антибіотик правильно був вибраний Мар'яною Іванівною. Звичайно, що сам по собі діагноз рецидивуючий риносиносит не говорить про те, що потрібна антибактеріальна терапія. Тому що в критерії рецидивуючого ми можемо включати епізоди, які характеризуються або як бактеріальний, або як післявірусний риносиносит. Відповідно, сам по собі діагноз не тягне за собою якусь зміну лікувальної тактики. Він, скоріш, тягне за собою зміну діагностичної тактики. Дякую, Іванна Васильівна. І я би хотів тут, знаєте, проаналізувати ось філософію самого діагнозу, так? І от дивіться, діагноз звучить як гострий рецидивуючий риносиносит. І ми розуміємо, що нам треба вплинути на гострий процес, так? І ось отут Мар'яна Іванівна абсолютно доцільно призначила і синопрет, і аквамаріс, і ну, антибактеріальну терапію як, скажімо, необхідність, тому що це відповідало критеріям бактеріального риносиноситу. І мені сподобалося ще призначення флуоцилу як засобу впливу на біоплівки, які ми знаємо доволі актуальні у пацієнтів із рецидивуючим процесом. Колеги, як ви погодитесь зі мною? Ну, в даному випадку підтвердження того, що це носить характер і рецидивуючий перебіг риносиноситу у даного пацієнта, була наявність висівну стрептокока пневмонію 10 у 8-6, тобто велике число колоній утворюючих одиниць. І зазвичай у таких пацієнтів є саме необхідність призначення флуацилларину, оскільки він діє і механічно, і порушує матрикс біоплівки, які формуються саме при рецидивуючих риносиноситах. І от бачите, адекватне лікування гострого процесу, так? Антибіотик, топічний протиплівковий, називаємо його так, препарат флуацил, синопрет, аквамаріс, повний набір, так? Це відповідає діагнозу гострий. І от обґрунтування лікування слова рецидивуючий, призначення лантигену. Іванна Васильівна, погоджуєтесь от з моїм таким аналізом? Так, погоджуюсь. Єдине, що, напевно, в діагноз варто було б включити слово «бактеріальний», тому що це б обґрунтувало нам прийом антибіотиків. Погоджуюсь. А як щодо тоді включення в діагноз гострий бактеріальний риносиносит, кома рецидивуючий перебіг? Ну, структура діагнозу. Структура діагнозу базує вже подальше і дії лікаря. Так, ну, в будь-якому випадку тут уже, знаєте, так, від переміни до данків сума не міняється, але я абсолютно погоджуюсь із формулюванням такого діагнозу, так? І от, Мар'яна Іванна, відповідаючи на ваше запитання, ви вже, напевно, зрозуміли, що
адекватність лікування гострого епізоду є однією із запорук того, що не виникне наступний епізод. Але вірогідність його виникнення існує. Тому ви абсолютно обґрунтовано призначили цій пацієнтці сублінгвальну вакцину «Лентіген-Б», яка, власне кажучи, і закликана зробити все для того, щоб попередити рецидив. Можливо, у вас є ще якісь запитання, які би ви хотіли почути відповіді? Дякую за відповідь. Все зрозуміло. Дякую. Ну, шановні колеги, якщо у нашого доктора немає запитань, то, Іванна Васильівна, давайте кілька слів коментаря цього випадку. Перш за все, хочу сказати дякую Мар'яні Іванівні за такий клінічний випадок, дуже детальний, описаний, абсолютно підтверджую, що правильно було призначене лікування, тому що метою от лікування цього конкретного випадку є якраз от лікування гострого процесу. В рамках попередження рецидиву, так як в нас є рецидивуючий перебіг, і це відображено в діагнозі, був призначений лентіген, що також відповідає показам до його застосування. Але єдине, що я б тут зауважила, що нам необхідно все ж таки саме визначення, сама структура цього діагнозу говорить про якісь зміни, трошки інший підхід до ведення такого пацієнту. І в ЕПАСі 2020 зазначено, що сам діагноз рецидивуючий передбачає вже більш детальне обстеження пацієнта. Йому було проведено ендоскопічне обстеження, це правильно, але, напевно, тут ще можливо розглянути варіант призначення комп'ютерної томографії. Безумовно, не зараз, тому що ми розуміємо, що у пацієнті є гострий запальний процес, який буде спотворювати ту картину. Але, на мою думку, варто було б розглянути після повного одужання, через 3 тижні після завершення епізоду, можливий варіант комп'ютерної томографії, тому що рецидивуючий перебіг дає нам підстави виключати якусь патологію, в тому числі і наявність хронічних захворювань або анатомічних аномалій, порожнину носа та пазу. Як ви вважаєте, колеги? Дякую, Іванна Васильівна. Мені здається, дуже слушна порада така. Юрій Володимирович? Власне, я погоджуюсь з Іванною Васильівною, оскільки вона і детально даний випадок розглянула, і досить слушно стосовно комп'ютерної томографії, яку також треба лікарю мати на увазі, і зробити це з метою виключення якихось анатомічних будов або порушення внутрішньоносових структур, яке також впливатиме на саме перебіг і рецидивний перебіг. І лентиген Б, який призначений, тут можливо дещо дискутабельне ще може бути питання відносно його не терміну призначення, а в який період його призначати. Чи одразу, чи все-таки по завершенню антибіотикотерапії. Я думаю, що по завершенню антибіотикотерапії. Я не знаю, по великому рахунку, це ж не є живими бактеріями, так? Це зруйнована структура бактерій для того, щоб він був безпечний. Тому я не думаю, що антибактеріальна терапія якось може вплинути на його ефективність. Але це дійсно таке цікаве питання. Я думаю, можливо, це було б більш доречніше, оскільки пацієнт приймає велику кількість відносно, тобто загально буде приймає і антибіотик, і синопрет. Тому місцеву терапію ми виключаємо, але щоб пацієнту було зручніше, мабуть, все-таки після закінчення курсу антибіотикотерапії. В плані комплаєнсу можливо. Я думаю, що так. Тому що призначення лентигену – це погляд у майбутнє, так? І таке, причому віддалене майбутнє. І тому, пересунути ось його прийом там на кілька днів, я думаю, що в цьому є певна слушність. І з точки зору поліпрагмазії, з точки зору комплаєнсу, думаю, що таки так. Ну що ж, шановні колеги, я хочу подякувати насамперед Мар'яні Іванівні за чудовий клінічний випадок і за вашу таку патріотичність. Дуже вам дякую.